Четвертий з'їзд зібрав у Луцьку лісівників з усієї України. На театральному майдані розгорнули експозиції обласні управління лісових господарств. Це техніка, посадковий матеріал, зразки деревини, інформаційна продукція. Але в експозиції кожного лісового господарства є своя родзинка. Сувенірний цех у нас є у Сумах, і дуже багато це вази. У нас дерев'яні вази, дерев'яні вироби. Є жіночка, яка розмальовує, користується попитом. Дуже багато людей сьогодні підходили на виставки, брали наші дані для того, щоб зв'язатися і співпрацювати. Від Волинського обласного управління одразу три павільйони. В одному з них – власна консервована продукція. Волинь славиться з давніх часів за своїми комплексним використанням недеревної продукції лісу. Тобто гриби, ягоди, лікарська сировина. Це представлено один павільйон. Це робота п'яти консервних цехів, які є в віданні Державного агентства лісових ресурсів обласного управління, який випускається близько 19 асортименту різної продукції народоспоживання, гриби, ягоди, які на сьогодні експортуються десь в 7-8 країн Європи. Ще один волинський павільйон із сувенірами. Їх творці – учні шкільних лісництв. На Волині таких 59. Кажуть, перше учнівське лісництво було засноване в області у 1968 році. Аліса Лахтюк із Ратнівщини вже 3 роки як учасниця шкільного лісництва. Я прекрасно розумію, що ліси є дуже важливими для людства і, безперечно, вони потребують охорони і того, щоб хтось піклувався про них. І не лише лісництва, лісові господарства, лісомисливські господарства, а й так само, щоб діти прикладалися до цього і з маличку виховували в собі природоохоронний менталітет. Це другий етап всеукраїнського з'їзду лісівників. Його учасники розповідають, сподіваються цього разу вирішити всі питання стосовно розвитку лісової галузі. У нас ситуація непроста і з точки зору законодавчого забезпечення галузі, і з точки зору взагалі розвитку такого, знаєте, стратегічного. Ну, ясно, що ми не оминемо питань початку лісокультурної компанії, ми не оминемо питання оподаткування галузі, ми не оминемо питання відкритості і різних процедур таких. Тобто, у нас є дуже багато тих речей, якими нам треба порадитись, сформувати спільну думку і вийти як і до суспільства, так і до владних структур. Перше питання, щоб держава почула лісівників, щоб почули про всі наші проблеми. Проблем дуже багато. Це всихання лісів, це нефінансування галузі. Це там на сьогоднішньому порядку 13 питань. Під час з'їзду говорили про позитивні і негативні сторони у лісовій галузі. Серед плюсів називають зменшення ставки земельного податку на лісові землі, можливість використання спеціального фонду держбюджету у 2019 році. Водночас кажуть, досі не прийняті зміни до законодавства щодо створення Держфонду розвитку лісового господарства. Нині немає фінансової можливості розвивати мережу лісових доріг, модернізувати обладнання. Необхідно також збільшити фінансування насінництва. Лісівники кажуть, сподіваються на допомогу президента і депутатів. Основне питання – донести ті проблеми до влади публічно, які нам не вдалося до кінця вирішити на першому етапі з'їзду. Це до кінця закрити проблему фінансування півдня і сходу України. Ми втрачаємо сьогодні кращих фахівців степового лісорозведення. Ми стоїмо на грані можливих лісових пожеж. Бог уберіг в прошлому році погодою. Хто знає, як в цьому році, ви бачите, як горить світ. Ми розуміємо, що політизація суспільства потребує нового документу стратегічного, який прийнятий в багатьох країнах Європи і світу. Це національна лісова політика. Ми таким документом працюємо, і ми сьогодні озвучуємо питання, що ми готові його розробити і подати, почуйте нас. На події чекали Петра Порошенка, однак глава держави приїхати не зміг. Учасники з'їзду прийняли звернення до президента і уряду про підтримку лісової галузі.